Доброго дня, я вітаю всіх глядачів нашого телевізійного каналу і запрошую до наступної розмови на тему. Традиційно ми її сьогодні будемо присвячувати Миколаївській книзі. І розпочати я хочу не власне з книги, про яку ми будемо говорити, а з того, що в цьому році усі школи, всі навчальні заклади одним із перших проведуть уроки патріотизму. Уроки гідності, уроки, під час яких будуть говорити про людей, які сьогодні захищають нашу країну. Так склалося, що зараз життя нам дає більше, ніж треба, прикладів гідності і патріотизму. І про один із них ми будемо говорити сьогодні. Ми будемо говорити про дитячого письменника, якого не стало нещодавно, 7 липня. На сході нашої країни, про Олексія Квашу. Він загинув під Артемівськом, коли рятував життя молодому бійцю. Ми запрошували Олексія до участі у наших програмах, і ще взимку 2015-го він побував в програмі «Крапки над і», представляв свою книгу. І зараз ми хочемо показати вам фрагмент цієї програми. Літом вийшла книжка. Покажіть, будь ласка, книжку. Да, чим ви... «Прекрасні тварини нашої країни» – це збірка віршів для дітей дошкільного віку і початкових класів. Ну, якщо й дорослі почитають вірші і щось своїм дітям, так? І почерпнуть і для себе, для своєї душі щось корисне, я буду тільки радий. Сьогодні ми запросили до студії заступника директора видавництва «Шамрай», в якому вийшла ця книга, Наталю Журмі, і будемо говорити про цю книгу і про ті плани творчі Олексія, які, на жаль, не збулися, яким, на жаль, не судилося збутися. Але, наскільки я розумію, то сьогодні видавництво «Шамрай» працює над тим, щоб вони стали все ж таки реальністю, незважаючи на те, що Олексій пішов із життя. Так, Інго, нам пощастило видати його книжку, пощастило, що він вибрав саме нас для цього друку. І ця новина, звичайно, для нас була справжньою трагедією, тому що коли ти бачиш, як що гинуть такі люди, та й взагалі, в принципі, будь-яку людину шкода. Але коли розумієш, що ця людина була обдарована Богом просто талантом письменника і художника, і думаєш про те, як би він прикрасив наше життя своєю присутністю, своєю участю в ньому, і скільки би він прекрасних віршів створив іще, то, звичайно, шкода. Але, знаєте, я би не хотіла, щоб ми сьогодні говорили от в такому сумному тоні, а про те прекрасне, що власне і книжка називається «Прекрасні тварини нашої країни». І Альоша, як він любив себе називати, він навіть перший проєкт книжки він хотів підписатися Альоша Кваша. Ну так йому подобалося. То я вже так і звикла його називати. І Альоша він був прикладом життєрадісності, доброти. Всі люди, з якими я спілкувалася, його колеги, його близькі, його товариші по зброї, з якими він воював, той офіцер, який його виносив з поля бою, вони всі говорили, які пліч-опліч з ним були разом, вони всі говорили про те, що була надзвичайно добра, надзвичайно скромна людина. Він був дуже такий, сам в собі, він не був дуже таким, дуже... Надзвичайно відкритим, надзвичайно, да? Відкритим і дуже балакучим. Він такий, але він завжди у всьому брав участь, і він, я просто згадую, як мені розповідали його друзі-бійці, вони казали, пацани, я з вами. Тобто він завжди не думав про те, що потрібно сховатися, про те, що там якось себе захищати. Ну, він думав про те, як от разом. Він завжди турбувався про інших. Власне, і загинув. Він врятував життя молодого бійця, 22-річного хлопця. Він буквально закрив його собою.
Але говоримо про його книгу, яку вже багато хто у нас в Миколаєві, не тільки в Миколаєві, встиг узнати, тому що сьогодні соціальні мережі, на щастя, виконують свою функцію хорошу в плані поширення інформації. І ми на сторінці у Фейсбуку, на особистих наших сторінках з Павлом Миколаєвичем, і зараз у нас є своя сторінка в Фейсбуку нашого видавництва, ми поширювали інформацію про нього, і люди з різних міст України замовляють книжки, і ми відправляємо новою поштою, вони хочуть їх отримати. Книжка дійсно, от зараз поговоримо про книжку, але для того, щоб розуміти, наскільки вона мала успіх, я зараз пропоную нам подивитися відеоматеріал з презентації. На жаль, тільки дві презентації в нього прийшло в дитячій обласній бібліотеці. І де видно реакцію дітей, видно, як вони сприймають його вірші. І що саме цікаве, в цій презентації він зачитує нові свої вірші, які, по суті, є гуморесками. Тому що він, якби це не назвав гуморесками, але, по суті, це гуморест. У нього прекрасний талант був гумориста. І давайте зараз подивимося це відео, де він презентує якраз на шкільну тему. Так, якраз, да, ми зустрічаємося якраз у самому, на самому початку навчального року, то вірш «Альошин портфель», який він презентує, то він буде доречним. Будь ласка. Я не знаю, чи ви на портфелях з'їжджали зимою з горки по снігу. Ні? Будь ласка, велике прохання, ніколи цього не робіть, бо псуються зошити, псуються щоденники, дорогоцінні книжки, підручники, а вони дорогоцінні. І от як вірш про мою помилку з дитинства, от, будь ласка, до вашої уваги. Прийшов Альоша з школи, а в портфелі, напевно, 10 жмень біліє снігу. Та з-поміж книг і зошитів учнівських він дістає слизьку холодну кригу. Підручники, немов би з Антарктиди, снігу і мокрі, наче ті пінгвіни. А зошити, альбоми і щоденник всі від чорнила чорні, як дівки. А олівці і ручки у пенарі, мов оселеці, змерзлися докупи. І затирачка гумова, і лінійка примезли разом до скляної улупи. Питає ж мама у своєї дитини, яка ж у цій комедії причина? Це наслідки страшної хуртовини? Так ніби ж тихо і погожа днина. Чи, може, ви екскурсії ходили на північ десь, де білі є медведі? Чи кучу гури снігу штурмували із приятелем Петькою на мопеді? Як партизан змовчав завзятий учень, лиш похитав він сумно головою, і дивлячись на килим на підлозі, щось малював він босою ногою. Ну і тут я не дописав, у Плетероші висновок такий, що і досі мама і тато, директор школи навіть той не знає, що після школи учень наш завзятий на тому портфелі по снігу з'їжджає. От, да, зверніть увагу, да, який артистизм у нього, наскільки він знайшов контакт з дітьми, як вони його сприймали, як вони сприймали ці його слова, його вірші. До речі, я хочу сказати, що дуже завдячуємо ми дитячій обласній бібліотеці за те, що вони зняли тоді це відео, і це єдина зараз можливість побачити його в спілкуванні з дітьми, побачити їхню реакцію, тому що реакція дітей – це найкращий тест на успішність, ніж будь-які там конкурси і таке інше. Ну так, от дійсно, от спілкуються, автографи беруть, роздивляються його книжки, он бачимо, скільки рук здійнялися догори, запитання, все це жвавий відгук
у дітей знаходило, і Олексій, справді, спілкувався з ними абсолютно на рівних. Ось, на рівних, враження, так. Вони зразу, він їм сподобався одразу, вони просто, хоча мені бібліотекарі розповідали, що він казав, я не знаю, що їм говорити, я ніколи не знаю. Вони кажуть, та ви подивіться, які вони усміхнені. Ви почніть, а там вони самі вам підкажуть своїми посмішками, вони їм підкажуть. І дійсно, от перші слова він сказав, і просто розтану в них, і це був, як вони кажуть, діти і він, це було одне ціле просто. Ну, він, ну, видно, що він насправді любив дітей. І, до речі, от його співробітники розповідали, що він був простим працівником на хлібзаводі. Він, до речі, тут на звороті книжки свою автобіографію викладає. Ми зазвичай просимо авторів, щоб вони про себе написали, і от він в автобіографії пише про те, що він мав вищу освіту агронома, але нікому агрономи не були потрібні, і він працював і будівельником, і от на останнє його місце роботи було на хлібзаводі. Так от, на хлібзаводі він у їдальні місце для співробітників, кажуть, часто таке було, що от приходять туди діти, працівники, він каже, так, а ну діти, йдіть сюди, там вибирайте, що ви хочете, там, і купував їм пригощання, хоча не був там багатієм великим, але от він настільки любив дітей. Та й, власне, книжки, які він видав, він їх просто роздавав. І працівники бібліотеки, де проходила презентація, вони казали, що не бачили ми ще жодного разу, щоб автор кожній дитині подарував книжку. Не за там якийсь виграний конкурс або ще за правильну відповідь, а от кожній дитині, яка була, ну він робив це власне для людей, він не думав про себе. І, до речі, гроші на видання цієї книжки, у нього не було коштів, і він взяв кредит, який, до речі, на сьогоднішній день не погашений. І зараз я розспілкувалася з його родиною, вони, їм Миколаївська філія, це банк ПУМБ, Миколаївська філія сказала, що пишіть листа до головного офісу, ну про те, щоб там списали його чи як, я не знаю. Я не знаю на даний момент, як вирішується питання, але от так от. Він... Так, дуже хотілося, щоб справді на користь родини, тому що ну просто складно собі уявити сьогодні. Вони не були багатими людьми, вони прості сільські люди, його батьки. Він, ну, в свій час, коли вони були до пенсії, вони жили в Миколаєві, а потім вони переїхали в село. І він простий робочий хлібзаводу був. Я ось читаю в цій його біографії, по-перше, вразило те, що насправді Олексій був молодою людиною. Так, 77-го року народження. Йому має 30 вересня виповниться 37. 38, мабуть, мало б виповнитися. Але, на жаль, і от тут такі дуже гарні слова, що в житті його слова, в житті багато чого треба вміти. Плекати виноградну лозу, посадити дерево, посіяти зерно, збирати врожай, скласти скридулу, вити рибу, будувати, пекти хліб. А потім виявилося, що можу ще й писати. Тож, аби не закопувати талант, склав оцю збірку віршів. Прекрасні тварини нашої країни. Я думаю, можемо зараз послухати ще один вірш. Так, у власне виконанні самого Олексія, вірш про спортсмена Василя. Є спортсмен Василь, м'язи розвиває, все дозвілля, весь свій час спорту приділяє. Зранку бігає, а потім плаває, пірнає, ще зі штангою присідає, гирі підіймає. Тільки вся пікантність справи в тому й полягає, що домашнім Вася геть не допомагає. В нього, бач, режим спортивний, і спортивні вправи набагато важливіші за буденні справи. Поможи, Василь, хоч квіти мамі поливати. Я працюю, бо еспандер мушу розтягати. А біжино до крамниці треба нам придбати. Вася зайнятий, бо треба ж гирі підкидати. А на борщ почисти Вася картоплю й цибулю. Васі ніколи,
бо жме він двохпудову кулю. І стара бабуся швидше до крамниць ходила, аніж Вася, у якого м'язи, спорт і сила. Тільки Вася й помагає їсти борщ з каструлі, ложкою тьопає і має м'язів крепкі гулі. От такий дешев. Добрі, повчальні, такі справді, що, як ми вже сказали, з гумором, да, жвавий відгук знаходять. Ну, просто якийсь неймовірний такий талант. І ось ще подумала, людині зазвичай талант не дається одинокий. То Олексій Алюша, він не тільки писав вірші, він же сам їх ще й ілюстрував. Так, це взагалі окрема. Ну, досить такий великий пласт його творчості. Я хотіла би звернути увагу на малюнки. От я підготувала зараз скани, ви їх бачите, щоб можна було бачити крупніше. Аня Козоріс, наш дизайнер видавництва. Анічка, забула твоє прізвище шлюбне, вибач. Вона про нього розповідала, що він дуже скрупульозно підходив до ілюстрацій. І так як він за освітою був агрономом, ну, він знався на рослинах, на тваринах знався, і то він, вона казала, що от у нього, якщо це спориш, то це має бути тільки спориш, ніяких інших умовностей. Він чітко передавав риси птахів, тварин. От ви бачите, що в нього малюнки, вони не є такими, знаєте, високопрофесійними там, але скільки в них душі, скільки в них посмішки, скільки в них доброти, що це само собою представляє велику цінність. Це от та наша українська культура сучасна, яка от складає нашу спадщину, і це от її перлина, це народна творчість, по суті. Він ще не встиг вирости як письменник, да, вже стати таким професіоналом. І у цих віршах, і у цих малюнках ми бачимо те саме природне, те, що дано йому було Богом, те, що він міг відображати. Тому що мама мені розказувала, як він працював над малюнками. Він фотографував спеціально, там, треба коня, він йде там, де є коні, він фотографує, він не перемальовував, він повністю або в селі, там, він споглядав за ними, повністю він намагався відтворити оцей свій світ. І це надзвичайно цікаво навіть не тільки для дітей, бо діти тут зразу бачать душу в цих малюнках, і їм це подобається, вони відчувають цю вібрацію доброти. Вони за стилістикою, власне, і наближені до такого, до дитячого малюнка, так, до малюнка людини, яка вчиться малювати, але є в них якийсь такий дорослий досвід з одного боку, а з іншого, так, справді наближені до того, що б зробила дитина. Може, зараз ми покажемо деякі ілюстрації, які не ввійшли в демонстрацію. Ось, наприклад, 48-ма сторінка. Нам цікаво, такі щуки тут, як вони спілкуються між собою, який у кожного з них образ, характер. Я не знаю, мене все вразило в цій книжці. Це щирість, доброта і прагнення. Знаєте, такий заклик до милосердя, тому що тут є такі вірші, як, наприклад, вірш про покинуту тварину. Тобто є комічні вірші, такі веселі, да? Є такі вірші, які змушують дітей, та й взагалі людей задуматися, бути милосердними, любити природу. Ну і, власне, я хочу сказати, що ми зараз тримаємо книжки, які нам передала його мама. І зараз ми допомагаємо їм, їх не дуже багато, десь біля сотні залишилось, бо він просто роздавав людям свої книжки. А ми зараз їх продаємо через Фейсбук, через нашу електронну, через наш електронний магазин на нашому сайті. Зараз, може, нам асистенти покажуть нашу адресу. Да. Так. І люди купують. Один екземпляр цієї книжки коштує 50 гривень, і всі ці кошти, які будуть виручені за ці книжки, ми передаємо його родині. Ну і головне, що Альоша нам залишив таку от прекрасну спадщину, дуже маленьким тиражем. І свою місію, свій життєвий вибір він зробив. Він так от вирішив, що він повинен захищати свою батьківщину. До речі,
У нас є фрагмент з минулої програми «Розмова на тему», так, де він розмова «Крапки на ди». «Крапки на ди», так, де він спілкувався. От можемо послухати говорив, його пряму мову. Да, говорив і про свій творчий, говорив про життєвий свій вибір і говорив про творчі плани, які людина все одно будує, навіть на війні, а він тоді прийшов на кілька днів відпустки. Він в окопах була, писав вірші. В окопах писав вірші. І читав хлопцям. Була відпустка, і Олексій прийшов у відпустку додому, він тоді якраз відбулася презентація в дитячій бібліотеці, і ми знімали її для інформаційних програм, а Олексій сам став гостем в програмі «Крапки на ди», і зрозуміли, що ведуча програми Тетяна Мілякіна, вона говорила з ним про різні речі, в тому числі і про творчі плани. Будь ласка, давайте подивимось цей фрагмент. І на творчість, не знаю, може колись напишу збірку віршів, присвячені війні, але я думаю, що ці вірші не будуть прославляти зброю, а вони будуть закликати людей до гуманізму, до милосердя і до мудрості, щоб люди врешті-решт не накопичували навички локу хватати автомат у свої руки, а щоб вони 10 разів подумали, аніж брати зброю до рук. І це напередусім буде адресовуватися, напевно, росіянам, щоб вони були більш тверезі у і здравомисленніші у відношенні до людей, бо служити в лавах Збройних сил – це одне, а воювати на війні і стріляти по живих людях – це зовсім інше. От так, Олексій поділився своїми планами, і він поділився ще тоді, коли він презентував книжку, оці відеозаписи, дві гуморески. Це те, чого немає в цій книжці. Це мала бути його наступна книжка, де він казав дітям, я наступну пишу вірші про дитинство, про шкільні роки. От він планував, і він хотів її видати кольоровою. Ми відчуваємо свій обов'язок. Я думаю, що це наш загальний обов'язок спільний втілити в життя. Якщо ми знайдемо, звичайно, його рукописи, тому що зараз, поки що, наразі тільки от те, що встигли записати на відео, оці вірші є, їх можна цифрувати, зробити текст. І ми повинні це зробити. Ми повинні перевидати цю книжку, зробити її більш достойну обкладинку, тверду обкладинку, зробити її більшим тиражем для того, щоб принаймні кожна обласна бібліотека в нашій Україні отримала хоча б кілька екземплярів для того, щоб в нашій Миколаївщині пам'ятали нашого героя і тим більше, щоб його слово жило, щоб вони читали обов'язково, щоб вони в районні бібліотеки попали туди, де можливо, максимально... в шкільні бібліотеки. Шкільні бібліотеки. О, дуже важливо, щоб це попало до дитячих будинків і до інтернатів, де діти взагалі не зможуть там собі купити ці книжки. Тому от ми зараз займаємося тим, що шукаємо спонсорів, меценатів, які допоможуть зробити це друге видання. І я хочу сказати, що навіть якщо за умови, якщо ми не знаходимо його твори, тому що ми бачили, він читав з зошита, а цей зошит був завжди з ним. Але з тими речами, які передали з фронту, цього зошита не було. Навіть якщо ми не зможемо знайти, навіть при такому випадку, це заслуговує на друге перевидання. І в нас є така ідея, от він її хотів кольорово, але не вистачало коштів. І вона вийшла чорно-біла. І в цьому знайшовся плюс, тому що діти кажуть, а ми розмальовуємо. І в цьому є свій плюс. Так от, у нас є ідея зробити додатком до цієї нової книжки кілька листочків от саме з малюнками, щоб діти їх могли розмальовувати. Збільшити формат і підписати назви цих птахів. Це буде як така освітня функція. І додати до неї оці вірші, які він зачитував дітям, які вже ми знаємо, що вони є, що вони існують. От це наша мрія, це наш план, і я вірю, що це здійсниться, і ми маємо це зробити, щоб його жертва, його внесок, те, що він зробив, це не пропало, а розцвітало в дітях. Я розумію, що сьогодні у нас наша армія постійно потребує підтримки. І говорити про те, що кошти на книжку якось начебто недочасно. Ну, начебто, да, недоречно, але, тим не менш. Тим не менш. Починається все з дитинства. Як я вже сказала, то в школах в наших обов'язково
будуть уроки патріотизму, обов'язково будуть уроки миру, якщо можна так сказати. І коли ми маємо такий приклад, то ми просто це наш обов'язок розказати про нього всім дітям. І безумовно, що саме ця книга може стати героєм цих уроків, для маленьких особливо. Безумовно. І я хочу сказати всім його, хто його знав і хто його тепер буде знати, його батькам, що Альошу не забувають, що його книжки читають. В бібліотеці діти задоволені, багато дітей вже вивчили його вірші на пам'ять. Так що його життя було дуже коротким, яскравим спалахом, але він зробив, от виконав свою місію, зробив таке от добро для людей. І це хороший приклад. Ми на цьому зафіксуємо нашу пам'ять про нього. Дякую, Наталя, що ви сьогодні побували в нашій студії, і ми говорили про такі важливі речі. Не тільки про книгу, яка має бути оновленою, просто має бути. Ми говорили про виховання дітей на справжніх прикладах мужності і патріотизму. Ми говорили про пам'ять, яку ми маємо зберігати і проносити далі в нашій історії. Дякую вам. Дякую. Дякую вам, що ви були разом з нами. Я сподіваюся, що серед наших глядачів знайдуться небайдужі люди, які допоможуть цій справі зберігати пам'ять про чудову людину, про надзвичайну людину, про добру людину Олексія Квашу, і допоможуть продовжити його справу. І ось ця книжка, вона ще знайде не одного, не один десяток, не одну сотню своїх маленьких завзятих читачів. Дякую вам. В ефірі побачимось. Хай щастить.